Тут небезпека полягає в тому, що при неповному згорянні природного газу утворюється така неприємна сполука, як чадний газ, який діє отруйно на організм людини і приводить до нещасних випадків. Якраз найбільше бід нас приводять газові прилади, які працюють з відводом продуктів згоряння в димоход. І тут прилітає сусідка, каже, йди, бо твою малу собака розірвав. Я не пам'ятаю, як я злетіла з того 8-го поверху, я вже не чекала ні ліфта, нічого. Вискакую, значить, дитина вже стоїть, закривавлена, кров на цей, в під'їзді по дорозі, значить, і вже на вулиці. Вже її положили пов'язочку, бінт, промивають перекисю. Вона кричить, викликали сусіди швидку. От, виявляється, значить, собака, бультер'єр, 74-й квартири, Ушакови тримають бультер'єра. От гуляв без намордника, без хазяїна. Тут біля під'їзду сиділи люди, з малесенькими дітками сиділи, старші люди сиділи. Собака її покусала спину в двох місцях, пах, праву ногу в коліні і праву руку, якою вона відбивалася. Я повернулася до стіни руками. Почала цією рукою відпихати, а вона мене взяла і круг мене тако водила. Ранки то від цього покусу зажили. Але практично лишилася сильно, вона перелякалася, в неї психічний розлад почався. Усього було, значить, почалася епілепсія в дитині. Почали припадки. Вона 2 тижні, мене не спала, вона кричала ночі напрольот. От я змушена була давати їй дуже сильні медикаменти, і вплоть до того, що давала наркотики, щоб вона трошки поспала, відійшла. Хазяї абсолютно, я зрозуміла, що вони безкарні, то вони ж і хизуються. Тому що хазяїн собаки мені сказав, можеш писати хоч 10 заяв, мені по барабану. Я знаю, як з ними боротися. Оце сталося ці слова, він сказав, на другий день після укусу, бо якраз я говорила з ним і з його матір'ю, стояли біля ліфту, говорили. Тоді він пішов до хати, виводить собаку знову ж таки без намордника, минає мене, стою байдуже, я в пакет тримаю, бо я йшла в магазин, і розмовляю з нею. І він проводить собаку біля мене, тільки зуби щелкнули об браслет годинника. З травмпункту перезвонити в міліцію я не змогла, бо там такі речі, як у нас в міській лікарні, не заведені, туди не повідомляють. За такі кримінальні випадки. Я прийшла на роботу, перезвонила в себе з роботи туди, а потім під'їхала в чергову частину і, значить, повернулася назад із лейтенантом, який взяв покази в мене і в дитини. Участковий прибіг ще з якоюсь дівчинкою, і я думала, що це стажерка, що він просто буквально вскочив в хату і вискочив, сказав, що він візьме покази інших. От я сусідів запитувала, ні в кого ніхто нічого не брав. В місті Луцьку підстав, економічних підстав для збільшення, для росту ціни на хліб немає. Це є абсолютно стабільний регіон в якості попиту і пропозиції, тому якихось підстав на підвищення ціни по місту Луцьку ми не бачимо. Можна ще тарифи зменшити на воду холодну, хоча наші тарифи входять в першу десятку. 7-8 місце має, 9-10. Можна зменшити тариф на воду, але тоді вода буде не круглодобово, буде вода 2 години вранці, 2 години вечором. Це краще чи не краще? Я думаю, це не краще. Тим більше вартість води сьогодні, це не є велика вартість води. Для мужчини нормально це 3 бокали пива, не випив місяць. Поп'ять чаю. Поставили, вдихає. Як він віддихає? Ну, я знаю, віддихає, лежав. І не вивозили, забитий аж до 9-го етажа. Ну, сьогодні приїхали, цілий день стоїть машина. І все. Цілий день стоїть машина, а воно, ці, що з машиною, лежить цілий день, і більше нічого. Я думала, що больний, ще йому валідол виносила, оказується, от така робота. Прийшла мусорка, але ну, от цілий день стоїть. Про що ж тут сказати? Я не знаю, таке відношення. Роботу по сміття виконують робітники, можна так сказати, недобросовісні, через те, що він дозволяє собі в робочий час вжити спиртні напитки, не виконувати роботу, і тому вийшло те, що вийшло. Звичайно, він буде наказаний, але його дуже цим не налякає, через те, що робота погрузки сміття – це така, що не кожна людина буде її виконувати. Собака в мене була, це дома, яку я привіз, вона по драбині, бо кнуєній драбині, заходила на кришу, ну, на гору.
хати, так. Да. Можна сказати, замінювала 5-10 чоловік, тому що, скажімо, 2-3 взяти 10 чоловік дуже складно. А з собакою вони йшли чемно, ніхто нічого не говорив. Щоб собакою займатися, треба бути в першу чергу психологом, щоб бачити, на чому собаку можна взяти, як її взяти легше, щоб вчити будь-який прийом, там команду сидіти, лежати, кам'яце. Є таке, що можеш провозитися місяць, а на чомусь дуже маленькому взяти, і собака буде працювати досконало. Ну то просто багато буде йти затрат, але я думаю, якщо знайшлися гроші на те, щоб перейменувати вулицю, то знайдуться гроші на те, щоб переробити карти, документи, все, адреса. Я думаю, то нормально буде. Якщо міська влада так робить, значить вона має кошти, значить вона на щось розраховує. Я не знаю. В принципі, українських героїв я не проти. Герої то повинні бути вони героями оставатися, я так думаю. Тобто не прийму згоди? Ні. Повинні героями оставатися. Якщо вони були герої в своєї часті, вони і зараз повинні. Ми ж дідів і прадідів своїх признаємо. Не потрібно, на що воно потрібно? Звісно. Щоб гроші здерти з нас за ті переоформлення, потім ще ці документи переробляти, все. Я б казав, що не потрібно. Оберігатися трудно. Людина інтуїтивно повинна відчувати, слухати, не спішити до всяких таких ворожок. Спочатку все-таки в офіційну медицину прийти, обстежитися. Бо бувають випадки, кажуть, вже медицина не допомагає, тоді звертається туди. Я не можу заперечити, що серед тих людей є справжні цілителі, і вони були, є і будуть, бо це якась компенсація того браку, що не може медицина дати, чи часом людина думає, там буде дешевше. Вже від 82 року займаюся збором трав, допомагаю людям. І нема мені більшої насолоди і більшого щастя, як допомогти людині. Нею лікувалися з давних-давен. Ще, да, і це не що-небудь, це є те, що виростив нам Бог, що Він нам дав для лікування, та як йому не вірити. Ця трава називається калган білий або персач білий, п'ятипал її називають в народі. Оця трава мені допомогла. Я вилікувалася повністю. Так, я ще потім працювала і ще сина родила в 40 років. Наприклад, підприємець сплачує 200 гривень єдиного податку. Кошти після розмежування складають 42% до пенсійного фонду. Таким чином, від 200 гривень до пенсійного фонду надійде 84 гривні. Підприємцю необхідно самостійно розрахувати суму доплати за липень-вересень. 294,82 мінус 84 і 210 гривень 82 копійки доплатити за кожен місяць, до, як я вже казав, до 20 жовтня. Платникам, які не сплачать зазначені суми в терміни до 20 жовтня і 20 січня 2011 року, надсилається розрахунок разом з вимогою для їх узгодження. Вимоги, які раніше є виконавчим документом, і після непогашення зазначених вимог, суми, ці вимоги будуть направлені на стягнення до органів Державної виконавчої служби і будуть виконуватись разом з стягненням виконавчого збору. Більш соціально захищеним, оскільки до страхового стажу в разі сплати в повному обсязі зазначених внесків їм буде зараховано повний місяць, що дасть право в подальшому на призначення пенсії з врахуванням всіх періодів. Підприємці, які є на даний час пенсіонерами, будуть в разі сплати цих внесків будуть мати право на перерахунок раніше призначених пенсій. Каже, не хвилюйтесь, вам є в нас квартири, я вас запевняю. Перший день, в четвертій ранку, як нас садили в маршрутки на поселення сюди. Потім приходять, вибачаються, ви знаєте, ще місяць потерпіть. Але ключі, точно документи вам передали? Ні, нема, ще нема. Четвертий місяць пішов. Четвертий місяць пішов. Скільки можна людей дурити вже? Дурить, дурить і дурить. Тут ми живемо з старшим сином. 15 років, у мене школьник. Вчиться тут. Тут ми живемо з ним двоє, а в сусідньому через номер, то дружина з маленьким трьохрічним. Ну, телевізор не працює, то і не треба нам, бо добре, що комп'ютер є. Холодильник ми позичили сусідів, бо маленька дитина, треба десь молоко зберігати. Утепляли самі вікна, туди пішла газетка в нас, зверху скотчем, бо старі вікна, вони взагалі не сходяться, там можна було руку просунути. А зараз вітер з цієї сторони, дуже холодно, а маленька дитина.
то мусили самі заклеювати все, щоб в нас було тепло. Ті умови, які на зйом тієї квартири, ну, мається на увазі, що нам пропонували, це взагалі абсурд. Стіни були покатані, меблі, мабуть, з 30-х років, другий поверх, потолок тече, помазаний пензликом, зверху шпакльовкою наліплено там, де тече. Тобто жахливо, що ми боїмося йти на зйомну квартиру, того, що гарантії те, що в міському бюджеті постійно будуть знаходити кошти для нашого утримання на зйомної квартири, ніхто не дає гарантії. Вони запропонували будинок з 3 кімнат, там нічого не скажеш. Ну, коли заходиш прямо в хату непосередньо, то в коридорі стоїть ванна. Це як будемо зимою там приймати, я не знаю просто. Ну, пропонують таке сусідам, вони теж розказують вони потім, що їм пропонували. Так само, от, все в плесені, в такому. От. І кажуть, що ми ще забагато хочемо. От. Ну, я ж не жив там в якомусь вдома в поганих условиях. Я знаю, як я жив, я знаю, що я нижче того жити не хочу. Йде звільнення квартир і йде підсилення другого поверху. А скільки ще воно буде тривати? Все залежить від того, коли звільняться. Коли звільнять квартиру. Є певна затримка в мешканцях, тому що вони, ну, не всі хочуть звільнити квартири. На сьогоднішній день ми з 28 маємо звільнених 20. Наша мета – його зібрати всі старовинні віщі. Це, щоб воно нігде не пропало. Це кормушка, що і сироп заливають, і оси не дає, щоб заходити, і людки відкриваються, закриваються. Карпат, хлопці, Закарпаття, з Ровенської області, з Волинської області. Тут переважно більше з Волинської області. Кожний пасічник свою має технологію. Це страх Божий, що робиться. То як, а як тут нам жити, тут біля того ринку? Біля того бардака, бля. Кожен день я йду через ринок, якщо вийти мені, наприклад, на дорогу чи в місто, то понятно, що виходжу тільки цією стороною. Ясно, що незручності, хто машину має, що проблема виїхати через ринок, проблема, чи той стороною там дороги практично немає, розбито все. Ви подивіться, яка це тут дорога. Це дорога? Це катакомби, а не дорога. Йти до замку по такій дорозі, то лучше, хай люди торгують і закрийте до дороги, щоб машини не їздили. Десь все. Хто тут що робив 20 років? Ніхто нічого не робив. Ні асфальта, ні клав, нічого. Чи мають право вони тут от, на автостанції розгружати товар? Ні. Я прийшла, на 7-му годину приходять. Я цих машин не бачу, хто заїжджає і що. Я їх не бачу. Не бачила. А вон стоять їхні власники, розгружають товар. До мене не зверталися, що, скажімо, є там якась проблема, я все ж не можу бачити. Начало 9-ї ранку йшла, то я там точно і не знаю, що сталося, вже він лежав накритий. Ну, старший мужчина, сиве волосся, старший мужчина. Потім вже приїхала ритуальна служба, десь почало 9-ї, біля 9-ї години, отак було, і забрали. А що впав, мер? Йшов на роботу, видно, чи з роботи, і побачили, що і впав тут, де закрито лінією тою. І жіночка з балкона побачила з цього будинку і визвала швидку. Якраз швидка під'їхала, а я вийшла за угла. Теж підійшла. Я побачила, що він вже синій лежить і без всяких ознаків життя. І швидкі вийшли дівчата, ну вже ці що лікарі, тиск поміряли за серце і типу, що він вже не живий. І його накрили, визвали експертну групу, і так він лежав. Подобається, бо не буде вже болота, мабуть. Раніше болото було, в садочок іти дуже важко було. Не було дороги. Що буде дорога, що можна буде дойти кудись. Було болото і грязь. Це один з найбільш масштабних проєктів в цьому році, оскільки тут взагалі не було твердого покриття, не тротуарів, взагалі не було нічого. І вона, фактично, ця вулиця з'єднує вулицю Карпенко-Карого і з'єднується з вулицею Готангела-Кримського, яка виходить на вулицю Спортивну, тому можна буде розвантажити десь цю ділянку. І тут зона багатоквартирної житлової забудови, дуже багато людей живе, і вони фактично були змушені пересуватися таким от покриттям неякісним. Гарний крок з нашого боку, що стосується саме того круга, який на набережні, він буде зроблений з пониженнями, викладений з бруківкою. На департамент ЖКГ буде положено, щоб розробити, можливо, якийсь там ландшафтний дизайн, трошки якісь нові квіти, кущі. По великому рахунку за цей період зменшилась кількість дзвінків по скаргах по роботі наших маршруток. Тому що фактично ми сьогодні говоримо про місяць, по суті, роботи.
Але разом з тим, все одно ми не добилися того, що наші маршрутки їздять чесно, що наші маршрутки ніхто не знімає з рейсу. То для нас міжопалювальний сезон – це напружений сезон роботи. Що ми, ну, на жаль, не все те вдається нам зробити, що планується, знову ж це в зв'язку з певними обмеженнями коштів. Однак в цьому міжсезонні Луцьк тепло попрацювало, на мою думку, ну, в мене така велика історія на підприємстві, однак з того, що я пам'ятаю, мабуть, найбільш активний період по наведенню якогось ладу в тепловому господарстві. Починаємо працювати з ОСББ, з житлово-комунальними господарствами, для того, щоб пуск води відбувся без аварій. Ну і чекаємо ціну газу, яка ніби має бути збільшена з 1 жовтня. Поки що це анонсовано, ціни до кінця не знаємо. Як ви вже сьогодні чули, є заборгованість держави перед, ну, перед Луцьктепло фактично по оплаті за послуги теплопостачання. Знову ж таки, непогашені пільги, непогашені субсидії. Надіємося, що все-таки воно до опалювального сезону вирівнюється, адже нам потрібен, щоб був рівень розрахунок для отримання номінацій для продовження опалювального сезону. Я тільки приїхав з Польщі, і я шокований від цих цін, і я не знаю, що це має бути далі. Ну, звичайно, це дикість повна. Ненормально, бо є такі люди, що в їх пенсія, нема чим прожити за що. От треба платити 1500 за квартиру, а ще як піднімуть таку ціну, це взагалі неможливо. У нас вийшла така ідея, ми придумали, щоб десь знайти приміщення, щоб там можна було займатися, якісь штанги поприносити, зробити саморобні, можливо, якісь спонсори знайшлись. Я вдома з татом своїм заливав гантелі, ось тут вони також стоять. Це на цементі, а як ти їх заливав? Ну, в нас були, просто брали відеречку пусті і далі цемент разом з щебінням. Ну, звичайно, в клубі потрібне їм як мінімум якесь опалення, бо в зимовий період хлопці також будуть приходити і вони будуть займатися якесь покриття на підлогу для того, щоб вони не ранилися. На превеликий жаль, Павловичівська ЗОШ перших-третіх ступенів, ну, фізкультура в неї на, точніше, забезпечення спорту на дуже низькому рівні. Так як в нас нема залу, ми займаємося на вулиці, на стадіоні. Стадіон у нас обладнаний баскетбольними, волейбольними площадками. А в зимовий період, ну, так виходить, що ми трішки переобладнали актовий зал і займаємося так. Що вони з нас роблять? Ідіотів тут? Їм це не вдасться. Хто така Ульвіта? Де вони є? Скільки вони грошей заплатили державі за оренду? Того лісу, тих дзіків. Вони беруть ліцензію, виписують на одного дзіка, б'ють три. Скільки хочуть, тільки б'ють. Ми, як собаки, ходимо, їм заганяємо, ще їм лупимо за 100 грам. Що було, як перед виборами, Сергій Олександрович, я вам тут посидів і задав вопрос. Якщо ви прийдете до влади, що ви зробите для громади? А ви кажете, я буду старатися для громади. Ну, я більше всього дивлюся, ви не для громади стараєтесь, ви тихенько підходить хлопці олігархи і підписують документи. Як це на моїй землі має право якесь вольвіта ходити, коли я член УТМР, да. Я захищаю вітчизну, не перший рік, і не перший рік я в УТМРі, я плачу знески, в мене за базою майже повних 6 гектарів землі, і я якомусь у Львіті віддам кому свою землю, в яке користування? Вони будуть платити державі податки за цю землю? Ні! То чого я не маю права вийти з рушницею законно, я купую відстрілочні, плачу знески в ОТМР. Хай в мене пільгове, але я плачу за свою землю. І чого я не буду мати права вийти в ту саму Ульвіту на свою землю, бути власником, не бахнути якогось лиса чи якогось зайця законно? Сама основна причина, що немає зборядника. Молоді люди, які працюють в сільських радах, не завжди знають цю роботу. Голова Луцької адміністрації сказав, що саме карантин, тому що багато в райдержадміністрації членів робочої комісії перехворіли, і спеціаліст управління, який відповідає за це, в нього 3 рази підтверджується ковід. Тобто, знову ж таки, це стало причиною. Це громади, які мають привабливі землі або знаходяться дуже в цікавих місцях. Це, наприклад, біля кордону,
або на цих територіях знаходяться озера, рекреаційні зони, або на цих землях знаходяться корисні копали. Зокрема, декілька назву вам громад, Прилісненська ОТГ, де знаходяться бурштинові поклади, ми знаємо. Наприклад, така громада, як Вишнівська громада, яка знаходиться недалеко від державного кордону. Заболотівська громада, Ратнівського району, теж біля кордону знаходяться, де є озера. Саме ці громади, вони є дуже, дуже такими привабливими, і тому, напевно, я думаю, що це одна з причин, чому ці землі до цього часу ще не передані. І чітких відповідей, на жаль, громади не отримали по сьогоднішній день. Чому ці землі не передані? Тому це така не зовсім чесна гра, я би сказав, державних органів, які би мали це зробити, в першу чергу Держгеокадастр. Одно здав 18 років УАЗа, другого 15, і за 40 років ото отримав нову машину. Швидше і швидше будемо довозити все, буде добре. На даний момент ми їздили на автомобілі УАЗ. Ну, він, звісно, їздив, але дуже був в незадовільному стані, було погано дуже надавати допомогу хворому в салоні. І, ну, звісно, стара машина вже скільки років, часто ламався, наставали на ремонт, обслуговувала другі бригади наш пункт. А зараз нам дали автомобіль, ну, будемо надіятися, що буде добре їздити. Вибирали ті райони, які є, наприклад, Маневичі, вони на перетині всіх автотрас і міжнародної траси, і вони потребують, то віддалені райони, і Любом так само, там міжнародна пункт пропуску теж необхідно, там і приїжджають хворі, і транспортувати необхідно, там велика така площа.